Шановні, ви знаєте, я прочитав недавно, що якась там регіоналка сказала, що все вони записують і дивляться, як потім будете відповідати. Ну, то хай вона зараз почує, як її любить народ. Я вибачаюсь, я розкажу один анекдот. Значить, тут на Хрещатику стався страшний затор машин. А він такий, знаєте, ну як бізнесмен такий, як він називають, Тенок, дуже був такий, в нього кожна хвилина. І стоїть і не може вже на машині ні туди, ні сюди, і вийти не може. А один чоловік ходить від машини до машини. Ну і підходить, коротше, той, що до нього, я не знаю, що тільки крутельник, мене кожна хвилина ходить, гроші. Що там сталося? Ви не розумієте? Терористи закопали машину. Щось наш генератор. Чихає трошки, але наразі... Ну, спалять, і я наразі хір триває. Невеличке оголошення. Ми всі очікували анонсовану в першій годині зустріч з юристами, які ми мали транслювати онлайн, але, на жаль, ця зустріч не відбулася, ніяких заяв юристи не робили. Відповідно, тому і трансляції не було. Ось, а як ви чули, зі сцени оголосили, що у Львові відкрили кримінальну справу проти католицького священника за участь у автомайдані. Мені здається, що та нова коляда, коли ми ходили 13 січня до Баркуту і до Антимайдану, співаючи про четвертий праздник взяття Можегір'я, вона дуже швидко справдиться. Що Україна, на них дев'ятим валом йде. Майдан, тримайся, як ви поквились козаки. Та не здавайся, нікуди звідси ти не йти. Стояти будьмо до переможної весни, щоб з України віждають наші пороки. Прокляті Богом регіони самі взаємки беруть. Ось офіційна відповідь Міністерства закордонних справ ОБСЄ. Отож, наше закордонне відомство вважає, що всі закони про диктатуру відповідають демократичним стандартам. Зараз ось цитата. МЗС України здивований заявою діючого голови ОБСЄ, міністра закордонних справ Швейцарії Дід'є Бургхальтера, в якій висловлюється занепокоєння з приводу нещодавно ухвалених Верховною Радою України законодавчих актів, заявив МЗС. Підкреслюємо, що закони, прийняті 16 січня, спрямовані на імплементацію в українському законодавстві низки норм, які вже існують в законодавстві багатьох європейських держав, відповідають загальновизнаним демократичним стандартам і міжнародним практикам та є сумісними із зобов'язаними в рамках ОБСЄ, додали у зовнішньополітичному відомстві України, повідомляє Українська правда. Ну ось так. Про імплементацію згідний, але не цього, не в такому порядку, як тут написано, а імплементація відбувається північно-корейської моделі існування держави. До переможної весни
бігать наші вороги, щоб з України Януковичі пішли, щоб з України всі регіони геть пішли.